Всім вітання! З вами Шкіпер, і ми продовжуємо грати у Total War Rim 2 за Карфаген. У минулій серії в нас знову відбулось повстання. Наші війська вже тут готові до наступу на їхню столицю цих підлих зрадників. Давайте ми їх туди і відправимо. Відразу ж штурмувати. Чотири ходи їх, мабуть, пововтузити там. Це священний загін. У них там, в принципі, нічого немає. Давайте ми їх в облозі трохи потримаємо. Отак, нехай посидять, в принципі, нам не горить там перемога. В Лептис-Мангані давайте ми трішки армію домодернізуємо, тому що тут біля нас Куш, а Куш дуже, не дуже про нас думає добре. І імперія у них там така немаленька, хоча по силі вони нам поступаються доволі сильно. До речі, хтось по силі є сильніший за нас? Та сумніваюся, що хтось є сильніший за нас, у нас така величезна армія, хто там може бути сильніший? Луги. І цени. Ні, нікого немає, ми всіх просто втоплюємо по силі Едуї. Ні, ну більше нікого, там можливо... Ні, нікого немає. Можливо десь якісь скіфи чи хтось такий, але так, наразі абсолютно ніхто нам не рівня. І цени не хочуть з нами торгівлею займатися, хоча давайте спробуємо ще раз. Галеки взагалі нас ненавидять. Хоча потрохи-потрохи вже налагоджуємо з ними відносини. Так, з їжею у нас ніби стало краще. Побачимо за кілька ходів ще. Якщо все буде добре, то можна буде розбудовуватись. Так, цих слонів розпускаємо. Наймаємо оцих африканських бойових слонів. Вони трохи сильно кращі. Їх, по-перше, вдвічі більше. В них кращий бойовий дух. В них кращий захист в ближньому бою. В них набагато кращий натиск і трохи краща атака. І дорожчі вони всього там на якихось 20 золотих монет, це зовсім копійки, враховуючи їх вдвічі більше. Ну там насправді не слонів самих вдвічі більше, а там ще наїздники на вгорі сидять і розстрілюють дротиками, по-моєму, ворогів. Так, давайте одного слона, два загони священного загону. Замість карфагенських гоплітів він набагато кращий цей священний загін, ще якісь там бонуси дає, тільки я не бачу, що там вони цю хрінь мають. А, майстри від бивати натиск. І образець для підражання дає бойовий дух, мабуть, іншим загоном. Цей загін своїм присутністю підвищує бойовий дух найближчим союзникам. Чудово. Значить, таких два загони, і можна якусь кавалерію таку вершників-аристократів. І давайте ще... Так, ну цих гоплітів можна розпустити. Я не думаю, що вони нам вже знадобляться, коли в нас є священний загін. Африканських пікінерів два... Буде два загони, два, три. Ну, в принципі, можна ще мечників загін. Най буде 10 загонів, щоб було тут в Лептис-Магні. Потім, якщо щось донаймемо, тому що, ну, біс його знає, що їм збреде в голову. Раптом захочуть на нас атакувати. Так, флот наш майже готовий, який будується в Олісіпо. Тут ще трішки залишилося, я тут ще доставив кілька корабликів. Тут був тільки ось цей, залишилося ще два. Ну, що буде пустувати місце для найму. В Толосі наші війська стоять, тут теж можна когось донайняти, щоб була фулова армія, тут нам треба піхоти. У нас є пікінери, давайте наймемо 4, щоб було 4 загони пікінерів. Пізні лівійські гопліти нафіг треба, давайте візьмемо двох ось цих. В Торосках карфагенська, лівійська піхота. Два тих, три катапульти, цього достатньо. Кавалерія є, слони є, що може ще слонів взяти. Чи краще давайте не слонів, давайте таки пізніх гоплітів візьмемо ось так от. А там ще два загони, потім буде варіативно. Так, Масалія теж наша, наші тут поки відновлюють. До речі, цих пацанів за 400 золота можна розпустити, вони нам не потрібні. Інсубер нас не будуть бити, а ми зараз доб'ємо Масилію. Ось останній їхній корабель. Біля Геної там тусується. Зараз. Давайте, у нас тут купа застрільників, ми їх мали б завалити. Давайте автобоєм, мабуть, не витрачати час, поки завантажиться, поки туди-сюди. Вони все одно потонуть, тому що вони відступили. Двічі відступати все одно не можна. Все, бульк. Є. В рабство, забираємо в рабство. Ви знищили цю фракцію, ваша міць зломила її, як тростину. Підвищення рангу флотоводця, волі яма, піднявся флот, непогано.
Давайте його зразу ось так от, бонус до таранного удару. А тут я навіть не знаю, атака в ближньому бою всіх штурмових кораблів. Постріли оце беремо, тому що тут одні з найкращих кораблів – це катапульти. Ми їх будемо потім наймати. Завойован Тиренське море, це спільний, під контролем. Під контролем. Бачите, у нас тут багато частин в морі під нашим повним контролем. Це дуже класно. Я так розумію, це дає бонус до торгівлі, але я не впевнений на 100%. Так. Зараз тут ми армію би звідси забрати ось цю. І донайняти, і відправити-ка її звідси теж туди атакувати Ірландію. Зробити такий марш. Давайте робимо двох слонів, я не знаю, що там. О, балисти зі зміями. Ніщо не вселяє такий страх в серця воїнів, як летящі прямо в обличчя горшки з ядовитими зміями. От не знаю, я, до речі, якось ніколи цим не користувався. Легко знищуються, наносять менше пошкоджень, ніж інші машини. Середня скорість рухів, дуже великий радіус, висока точність. Цей загін не несе бойових втрат, не бігають, привичні до жари від... А, отравлень... А, о. Давайте спробуємо. Подивимося, що з цього буде. Отак от поки зробимо. Цих можна лишити. Нехай будуть. Хрін його знає, що там буде. Після того нам треба знайняти ще хоча б 3 загони пікінерів. І у нас закінчується бабло. Ну нічого, на наступний хід у нас знову все поповниться. Здаємо хід. Так, хтось вкачався. Хто в нас вкачався? Заба. Наш агент таємний. Давайте ось так от. Ні. Швидкість досліджень, авторитет, вартість набору на отримання всіх загонів. А, давайте таки оце от візьмемо. Найбуде. І кінець ходу. Небойові втрати. 61 солдат, це небагато. Хтось прокачався. Персонаж здобув дурну славу. Підвищення ранга. Кораблики найняті. Війська найняті. Зразу дохід впав на 3500. Так, особливості, населення. Добре, так, будівництво. Ну, 54. Їжі у нас дофіга навіть зимою, значить можна розбудовуватись по повній програмі. Давайте сюди. Нуманція. Теж можна місто головне розвинути, воно нам дасть трішки збільшений дохід. Далі міста всі потрібно порозвивати, головні. І Косентія, загін для худоби. Загін для худоби. Тут як взагалі з громадським порядком, бачите, лишень плюс 7. Значить, треба побудувати тут храм. Новенький. І тут можна побудувати фонтани, щоб більше громадського порядку. А, тут і так є громадський порядок від санітарії. Ставимо, чекаємо і кайфуємо. У нас 1700, блін, майже все золото витратив. Ну, ладно. Так, сюди. Так, ваш чиновник запевняє, що його землі... виснажені. Урожай зібрати не вдалося, а місцеві землеробці переживають, що якщо нічого не предприйняти, бла-бла-бла-бла-бла, буде то саме. Удобрити землю, якщо ми добре удобримо землю, зайнятися іригацією, помолитися богам. Давайте іригацією займемося, біс його знає. Подивимося, що з того вийде. Сподіваюся, таки це допоможе нам. Так, все, наш флот готовий, можна його відправляти громити армію цих пацанів. 10 кораблів, це 1-2, ми там спокійно їх розгромимо. Ці 4 втоплять, мабуть, всіх їхніх. А цей флот, я не знаю, можна його розпустити, до речі. Він 100. Тут є 100, 200, 300, 400, 500, майже 600 золота, значить ми отак от робимо. Вони нам не потрібні вже. А оцього самого полководця відправимо в Чорне море. Нехай там шукає цивілізації, з якими ми могли б налагодити торгові відносини. Так, 7200 в нас дохід. Ця армія ще вербується. Нормально. Ця армія тут теж готова вже до бою. А ворог вирішив, що ці війська вже йому не по зубах і свалив. Молодець. Так, шпигуни тут розвідали нічого. Йдемо глянемо, що там в Намнесі. Взагалі, з ким вони воюють, оці едуї? А вони ні з ким не воюють, вони хочуть з нами воювати. Ну, пішли до сраки. Так, з цими в нас відносини просто шикарні.
Плюс 48. Може вони хочуть стати нашими протекторатами? Ні, не хочуть під нас. Це теж не хочуть. Шкода. Ну, бачите, в нас з греками доволі непогані відносини, з Норіком досить непогані відносини, з галеками щось не дуже. Етруська ліга, до речі, знову стягує війська до нашого міста Риму. Можливо, вони хочуть ще й Неаполіс атакувати. Ну, не знаю, куди ця армія потопає. Тут 8 загонів, я думаю, вони стримають наступ 17. Тим паче, тут в Римі є 7 бійців гарнізону. Тобто їх 8 і 7. Давайте ми зробимо поки що отак, от, щоб покращити армію трішки. Ось так от і ось. Так от і наймати найманців я б взяв наймати ось цих от можна. Вони недорого хочуть і доволі ефективно будуть стримувати наступ ворога, я підозрюю. От так, от найбудуть. Хрін його знає. Дві армії, не хочу з ними зустрічатися. Ну, добре, Алалію ми раптом щось цими завалим. Нахрін. А, ті падли хочуть втекти. Ті падли хочуть втекти. В нас немає катапуль. Давайте автобій, щоб ми понесли менших втрат. Значить, слони постраждали. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ми половину армії втратимо. Давайте, нехай. Тримайте, що хотів. Слоники не загинули. Хух. Ну, єдине, що в них флот відступив оці, але вони не зможуть відновити війська. Максимум це найманців найняти. Окупувати, само собою. А тепер оцих треба розбити флотом якимось. Флотом. Вони зараз попливуть, щоб десантуватися по-любому. Наймуть найманців і будуть намагатися штурмувати якесь місто. От я тих скотеняк знаю. Радий, що в них лише 5 і 3 слона, і вони нам не сильно загрожують. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ні, не дістаємо. Ну, давайте найняти. Не так от. Блін, 600 золота коштує. Цей до фракції землеробці. Це теж ні. Або це ми будемо пробувати, або чекати, доки вони до якогось міста підпливуть, і там їх чпокнемо. Флот. Флот найнятий, флот готовий. Давайте на ось це і поплили туди ловити армію лугів. Знищимо, втопимо їм дві армії, нехай кайфують. Ці що? Блін, та давайте без пікінерів, давайте відразу їдемо. Там десь тих 5. А ні. Чекай, там буде фулова армія, як мінімум одна. Точно буде армія. Африканський пікінер і ще 4 загони. Давайте тоді візьмемо якихось. А, чекайте, ще гігантська баліста є. Оу, круто, давайте візьмемо ось так от, і в нас ще є гроші на пізніх карфагенських гоплітів. Най буде така армія, 18 пацанів, 2 загони візьмемо найманців, буде добре. Все, кінець ходу, не кінець ходу, там ж купа людей вкачалося. І ці всі чуваки, це наші агенти. Сахон, це наш шпигун. Пам-парам-пам, обікрасти давайте. І наш кілер. Так, атака в ближньому бою всіх списоносців, це хороша штука. Але ми зробимо ось так. Отак, що в них там по їжі? Намнес плюс 4, бурдега плюс 4, значить ми зараз... ми це от ще не можемо заюзати. Ну нічого, ми заюзуємо. І в них будуть проблеми з жратвою, сподіваюся, вони почнуть вимирати, і ми потім їх під шумок завалимо. Розкритий наш таємний агент, ну нехай, Гарама. Ісохша земля, громадський порядок, плюс 4. Покращились ігри, чудово, урожай буде кращий. Населення задоволене, храм Баал Хамона, работорговці, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Все готово, з їжею в нас усе добре. Каскар, прикольно. Це така армія сюди припхалася, така прям ух. Вибрані списоносці, туди-сюди. Хочуть таки нас атакувати, падли? Що у вас по їжі тепер? 2 лишень вкрали їжі.
Замовне вбивство, різня. 16% шанс вбитення. Не треба. Краще розсердити населення. Добре, це нехай буде. Так, ті пливуть відразу ж за ними. Взяти Олісіпо їм не думаю, що вдасться так просто. Олісіпо в нас тепер укріплене таке, що капець-капець. Крім того, якщо ми покращимо тут, нам дадуть ще офігенно кавалерів, вершників-аристократів, яка трохи краща, ніж звичайні карфагенські вершники. Але 3300, не знаю, чи доцільно тут це будувати. В тилу, ну, мабуть, поки не будемо цього робити. У нас Ебора менше захищена, ніж Олісіпо, капець. До речі, флот ворога таки вирішив, напевно, атакувати нас. Значить, цих відправляємо до Неаполіса. Вони будуть захищати його з води, щоб оці от скотиняки не змогли його легко взяти. У нас тут буде таким чином три кораблі, і ми хоча б частину їхніх чуваків потопимо. Тим паче можна... Ну, найманців... Ні, є найманці хороші. Ось цих от візьмемо, вони теж таранять, тому що в них, бачите, теж такі з носами кораблі. З таранами спереду, якісь галери чи щось тому подібне, гептери, можливо, чи триреми. Ну, це вже байдуже. Так, флот наш туди, щоб ми не заморочували з ним кожного разу. Тут ми все робили, кораблі побудовані. Ну, зараз Толоса буде під ударом. Я майже впевнений, вони от прям хочуть нас атакувати. Ну, тут оборона така, що мама мія, я не знаю, на що вони розраховують. Стіни є. Да? Ні, то в Толосі 10 пацанів гарнізону, плюс наших тут ще 18, 28 чуваків. Ну, хай щастить, атакуйте. Мені не шкода. Зовсім не шкода. Так, що там у нас з Картуби, з нашим торговим поселенням? 900 і 1400. Ну, непогано, але тут в Тенгиз набагато більше нам дає. Побудуємо тут торговий порт трохи кращого зразка і побудуємо тут капелон. От так, от все, кінець ходу. Наглі пірати, жертва переслідування. Коротше, винищимо їх, наскільки я там пам'ятаю, ця опція дає. Оголошена війна Ардеї Афіни. Ну, вперед, воюйте там між собою. Корсика і Сардинія раді, провінція рада. І риботорговець в Іолі побудований. Тепер у нас тут ще їжі теж досталь. Так. Ну, більше тут, в принципі, як у нас тут громадський порядок, нічого. Такий можна ще побудувати храм кращий на всяк випадок. Най буде, бо хто його знає, що ми буде далі. У нас там, до речі, як з впливом готові ми перейти на імперію. Республіка, та де, ми точно не готові зараз на імперію перейти, в нас вплив ще й впав. Впав вплив, у нас лише 59%, а нам треба 60, так? 65, ну, ні то ні. Окей. Так, всі стоять, ніхто не рухається, всі чекають чогось, не знати чого. Ніхто не йде до нас, нікуди не йдемо ми. Ми зараз пливемо поки в Ірландію, зробимо там колонію і, можливо, винесемо зразу бритів. Або як вони тут називаються... як вони? Забув. Іценево. Це не їхня територія, якраз одна лишень. І ну, думонів теж можна, в принципі... А, ні, думонів не можна, в нас з ними торгівля. Іценів можна. Вони якраз воюють з Артебана, ні, не Артебани, там нерви, там, скоріш за все, нерви. Або тут нерви. Давайте, торгівля, ні, не хочуть ті падли з нами торгувати. Далмати? Теж ні з ким ж не воюєте, поторгуємо давайте, ні, і теж не хочуть, ну. Що за нація, не хочуть торгувати, хоч ти трисни. I welcome you, worthy speaker. Едуї хочуть торгувати, ну давайте спробуємо. Обговорити, запропонувати, давайте, ну, 650, я думаю, більш ніж вдосталь. Так, ху-ху! Налагоджуємо відносини з едуями. Чудово, чому б ні? Якщо вони не будуть нас атакувати, я не проти, щоб ми з ними торгували. А, ну що, знову можна закінчувати хід, в принципі? Подивимося, тут ці мені дуже не подобаються. Вони
підплили прямо знову в притул до наших кордонів. Ну, подивимось ще хід, а потім ці попливуть далі в Чорне море. Суддя в нас підвищив ранг, і сформована нова партія у нас. Сформована нова партія, і зараз ця партія знову мінус 38 сходу. Що за бред, блін, ну чого такий великий мінус? Рівень складності мінус 25, тип правління ксенофоб, мінус 25, зразу мінус 40. 5 ходів у нас ще є спокою. Так, а в них які в них території? Знов цей острів? Я надіюсь. Так, знову острів. Ну, будемо там тримати армію і постійно будемо її виносити, ту армію. Що там? А ті тупо стоять, грабують нас. Ну, у них армія вмирає, бачите, у них. Нехай ще буде поки що. Хід чи два, потім їх доб'ємо. Так, ці стоять. Ну що, ще хід чекаємо. Наша головна мета поки триває, наші ще пливуть. Нічого цікавого наразі не відбувається. З тими торгуємо, що взагалі неочікувано відбулося. Взагалі можна автоматично, ну навіть не клацати, це чекати ж. А, ну що, знову кінчати хід? Що ще робити? А, будівництво подивитися можна, во. Ой, у нас купа будівель. Купа будівель, ріщик по мрамору. Тут все, в принципі, нормально. Запаси води в Брундизії. Запас води в Брундизії, нам там щось дало бонуси. Таракон у нас теж розвинувся. Тут, до речі, можна побудувати якийсь храм, мабуть. Так, давайте храм таки побудуємо, тому що тут якось з громадським порядком не дуже весело. Та Тараконі Хадаш, це теж Брундизій, Брундизій, Гарама. Що ми тут можемо? Можемо побудувати ось це от риночкове поселення новеньке. І в нас в Гарама розширилася теж, можемо ще щось тут зафігарити. Нічого ми тут не можемо зафігарити, не вистачає технологій. А, можемо це от зробити, щоб тут були лівійські... Пальтасти в гарнізоні. Давайте, найбуде. Пальтасти то вже трохи краще. Вони і мечники, і закидають списами ворога. Від них доволі багато користі. До речі, тут ще можна побудувати ось цю от штуку. Вона дасть мінус 2 до громадського порядку, але це не страшно, тому що вона дасть 400 плюс 200 до доходу від ремесла, і ще дохід від гірської справи плюс 10%. Так що це є сенс будувати. Так само можемо тут побудувати в Тапсусі шахту. Вигідно, вигідно просто. Так, ворог відступає, бла-бла-бла-бла-бла-бла, кінець ходу. А не кінець ходу, тому що у нас там ще чувак прокачався, окей. Заба. Значить, прокачуємо це. Кінець ходу. Завершено дослідження бетону. Нам Фамон... О, у нас чувак народився. Ветеран підвищив рівень. Так, у нас народився син десь. От-от-от, ні, Набірра, це вона, нам Фам... І що це, хлопець? Набірра, Нікаль. Ну це має бути дівчинка, але виглядає вона як хлопчик. Нам Фамон, ну це має бути хлопака. Ну ладно, у нас тут є ще чуваки, які не мають ніякої фракції. І це добре, що такі є. Так, цьому 68 років, потім, мабуть, ось цей стане командуючим, або ось цей... Давайте, до речі, у цього всиновимо, почнемо з того. Всиновити, всиновити, об'явити наслідником, дати освіту. А що не можна всиновити? Він ж і глава сім'ї, і глава, ну, нашої держави, Суфет. На два більше, ніж в цілі. А як? Так, авторитет. Рвіння. Авторитет 4, авторитет 4, авторитет 3. В нього тупо не вистачає авторитету. Ясно, понятно? Ясненько, ясненько. Так, оголошена війна Норік-Далмати. Розбирайтеся там самі, мені до вас не цікаво. Мені зараз цікаво цей флот доставити туди, де стоять лугійські війська, плавають. І потопити тих скотиняк. О, вони. Знайшлися. Угу. Кінець ходу. А, не кінець ходу, ще якийсь чувак не вкачався у нас Ганон. Давай так, добре, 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 є, кінець, а, чекайте,
кінець ходу технології. До речі, нам дав бетон, я так і не пам'ятаю щось. А, бетон нам дав останнього рівня будівлі. Ой, круто, круто, круто. Дуже круто, це нам дасть гімнасій, алітархі, дім золотоковаля і чеканка срібла. А, ну, я б, мабуть, зараз пішов десь сюди. Академію вивчив. Корупція в ваших провінціях мінус 10%, плюс 4 громадського порядку, але 14 днів вивчається. Нам давайте щось трошки менш тривало. А, нам оце треба. Кладова і орошувальні канали, до речі. І якщо наші міста порозвивалися, ми можемо нарешті перебудувати ось тут. Оце все? Ні, не можемо, блін. Там треба якісь інші. Оце можемо, принаймні. Добре. Карфаген основне нам перебудувати в останній рівень, само собою. 6700, ого. А що нам дасть останній рівень? Нам дасть трішки гарнізонних ось цих от хріней і все. Ну і там бонуси різні. Ну ладно, робимо. Чому б ні? І кінець ходу. Ха! Луги самі вирішили нас атакувати. Вирішили померти з гордістю. Шансів у них нуль. Навіть комп'ютер вважає, що в них немає шансів. Ну, давайте зараз ми їх чпок-чпок, і все буде супер. Все, розпочати битву. Ага, ми бачимо, де ворог. Куди пливеш? От наші катапульти, от у них одна катапульта. Вони вогняні оці от снаряди знищують оті кораблі на раз-два. Просто на раз-два, в хлам. Причому зараз ми побачимо в дії це все. Ну, їх тут багатько, звісно, але коли ми потопимо ось цей от корабель їхніх списоносців Вотана, бойовий дух їхній дуже сильно постраждає. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, сімнадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, двадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один до двох, наші катапульти зрівняють шанси десь один до одного, а решта доб'ємо таранами. Тому що навіть наші катапульти мають ось таран. Цей дзьоб, як качкодзьоби. От орел, як римський. Ну, Рим тепер наш, так що все нормально. Це в нас священний загін. О, вони навіть якщо захочуть взяти на абордаж наші ці от кораблики, то їм фіг це вдасться. Так, вогняні снаряди всіх. Всіх вогняні снаряди. Я не пам'ятаю, чи добре б'ють звичайні снаряди, тому поки попробуємо вогняними снарядами це все робити. Так, відпливаємо. Я реально просто не пам'ятаю, як воно там все працює зараз. Мінус. Корабель беруть на абордаж. Так, давайте ми візьмемо отак от по два корабля на один цей. Ага, там той все-таки потонув. Обпливаємо, зараз вдаримо по їхньому полководцю. Давайте. Гух, ти диви, вижив. То, мабуть, мають бути ці здорові такі онагри, але я не впевнений, що вони є. Чекайте. Давайте туди. Новобранці з дубінками. Пацани, льо, топим кораблі ворожі. Мінус. Є, ще один втопили. Зараз ми гепнемо по їхніх цих. Так, давай, розвертайся. Тарань туди. Все, не встигаємо більше нікуди. Нарешті втопили цей корабель, йой. Наші ряди дрогнули. Туди. Той втопили туди. Отак от тараним. Так, наші ті втікають, на жаль.
Є. Мінус. Так, давайте, полководець, Давай. Є, мінус. Ух, на раз-два просто вони відскакують. Ні-ні, ви давайте пливіть туди, там ще ціла купа ворожих кораблів, які треба потопити. Ох, як гарно. Ой, мінус, є. Ну, наші вже трохи пристрілялися. Вже трохи пристрілялися і топимо. Це наш корабель тоне, здається. Ні, не наш. Наш, мабуть, або вже втік, або вже потонув. Давайте, вони не можуть проплисти через уламки цих всіх. Цих всіх своїх кораблів. Добре, в них снарядів купа в цих кораблів. Так, мінус, ще стріляємо далі. Стратегії, бачите, навіть не знадобилися нам в основному кораблі. Єдине, це наші перші кораблі. Перший корабель, що стояв з списометальниками, там трошки поплавав. Втопив, здається, два корабля ворога чи три. І оцей втопив два корабля ворога, які прорвалися таки поближче. А так, в основному, наша артилерія просто в хлам винесла їхню всю армію. Флот, скоріш. Флот з армією, отак от, правильно, думаю, буде. Давай. Одне попадання ще сюди потрібно, і все. І вони потонуть. Давайте, пацани. І мінус. Туди давайте далі. Ну, той щось корабель дуже не хоче топитися. Там все-таки германські пацани. Так, давай, йди на таран того корабля. Щось нам так, давайте ми не так візьмемо. Це отак. Це отак буде. Щоб легше контролювати, треба було зразу так зробити. Є. Мінус. Давайте. Відпливаємо. Віде, вони навіть в нас кидають, і все одно в нас нема загиблих. Нуль. Нікого нам не вбили. Але підпалили трошки корабель. А все, двох вбили. А це хто такі? Германські пращики. Є, мінус. Давай. Зараз наші або розстріляють, або цей протаранить. Попав один снаряд. Відскочив, бачили? Від борту прям. Давай, залп. Все. Хі-хі. Є, героїчна перемога. Ой, це було шикарно. Так, наш корабель, на жаль, потонув. Ми знищили їм всіх 2019 солдатів, втратили 112. Чудово, просто чудово. До речі, нам не показало, що ми топимо, бачите, їхні кораблі. Нам показало тільки, що ці от настріляли. Всі, що втонули самі. Без нашої допомоги ми не винні. Буль-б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 уль. Хі-хі-хі-хі-хі-хі. Так, відпускаємо 2000, нормально, чого ні. Давайте відпустимо, нахрен. Хай пливуть далі. Вручну. Так, Персія ходить, секвани. Так, злиття культур, так, штраф за чужі культури мінус 20, культурний вплив, інтеграція культур, давайте оце синктизм, по-моєму, брав, воно там найкраще з того всього, що я читав, флотоводець качнувся, це я знаю, ось так, тут нам треба іменно флотоводець, бонус до таранного удару всіх загонів, плюс 10%, шикарно, просто шикарно, йдемо шукати решта. Їхніх кораблів. Тут ще має бути одна така флотилія. А от вона. От вона, теж 20, полководець. Наступний хід будемо мати що робити. Фракція знищена і будівництво. Ну що ж, давайте на цьому ми будемо закінчувати. Серія вийшла доволі цікава, я думаю.